Поринути у великодню атмосферу та проникнутися історією свята можна у Закарпатському обласному краєзнавчому музеї. Тут презентували тематичну виставку. Я вже не перший раз відвідую всі виставки в нашому Закарпатському музеї краєзнавчому. І що дуже важливо, що напередодні Великодня, дуже важливо виставка писанок, тому що традиція, особливо на Закарпатті, це завжди цікаво, це завжди різноманітно, це завжди пізнавально. Стільки різноманіття, як на Закарпатті писанок, немає ніде. І ми, як зараз територія, яка найбільше така спокійна, вона акумулювала в собі всі народні традиції всієї України. А у нас є позашкільні заклади, які навчають цьому. Є фольклорне, є народознавство, яке привчає дітей з малолітства, передають традиції. Є люди, які вивчають на професійному рівні традиції різних поколінь. У експозиції різноманітні предмети великоднього побуту, опис звичок та традицій, а ще писанкове мистецтво. Ми вирішили на своїй каменній виставці і назвали спеціально «Великдень. Історія і мистецтво», показати трошку іншому напрямку, показати, з чим працювали люди і як готувалися напередодні свята в різних куточках нашого краю. На виставці експонати з різних періодів писанкового мистецтва Закарпаття. Унікальні роботи, орнаменти, створені кропітливою працею простих господинь та писанкових майстринь. У нас дуже багато писанок в наших фондах з періоду 20-40-х років 20-го століття, 60-ті роки, 70-ті, 80-ті і навіть сучасні є. Ну, ви знаєте, що ми не дарма назвали Великдень історія мистецтва, щоб показати, що це є вид мистецтва. Писанкарство – це не так просто. Ця вся орнаментика, значить семантика, геометричний орнамент, який характерний якраз для країв Гуцульщини, воно тут прекрасно просто відтворено. Фахівці відмітили і глибокий зміст наших символів. Люди мають свою символіку, і це все має такі дуже величезні енергетичні впливи. Ми всі живемо, ми всі енергія, все, що рухається, це енергія, і все, що закладається в символи, думка теж енергія, вона закладається саме в символи, і музей, він це все зберігає. Також на виставці представлені нюанси випічки самої Пасхи. Ми не випадково вибрали із записників фондових корито, тому що, виявляється, Пасху треба було з найкращого борошна місити тісто і від 2 до 10 кілограмів. Мета виставки – підтримка корінних традицій, а ще можливість познайомитися із святковим побутом та звичками наших предків.